Як правильно гарно смазати лісапета? Для цього спочатку треба змастити ципок. Треба взяти щіпку. Почистити. Змазуємо. Це повинен бути гарно змазаний. Мастера кажуть, що треба його проварити в маслі. Та я вважаю, що і цього достатньо буде. Так що масло зайде в ролик і буде гарно смазаний цеп. Так, далі треба змазати саме колесо і шестерні. Ось таким чином зараз буде смазуватися. Масло повинно пройти повністю в підшипники зайти. І пройти аж до слідуючого підшипника. Тоді воно буде гарно змазане. Ось таким чином. І те, і воно дає прямо в підшипник. Ну, саме основне ми вже змазали. Треба залишилось педалі змазати, каретку змазати, направляючи змазати. Ну, і якщо треба, то руль теж треба змазати. Теж. Чим? Мастилом. Переднє колесо, якщо бажаєте. Якщо воно плохо буде змазане, теж треба змазати. Педалі, дивіться, як їх треба смазувати.
на педалі. Повертаємо її, і він вже витікає з маски. Щоб гарно змазати каретку, не треба його розбирати чи літи, чи дити внутрі. Достатньо залити під седло. Якщо у вас відкриті підшипники, то під седло залили і все. По трубці вниз в саму каретку попадає. Так. Всі направляючі треба теж смазувати. Так. Можна і переднє колесо змазати. Це робиться отак. Багато людей скаржиться на те, що у них починати плодитися педалі через деякий час, коли вони їздять на велосипеді. Зараз я вам покажу сам принцип, що треба робити, щоб педалі не обходились. Ось так. Ось така є в мене шестерик. Це старий шестерик. Ось. Ми спочатку закручуємо цю втулку. Знімаємо звідси шарики. Ці шарики, а звідси знизу теж, там теж шарики стоять, щоб вони не загубились нікуди, треба їх забрати десь в одному місці, тому що це такі шарики, що вони можуть легко загубитись. Ось ми знімаємо, ось залишається отака втулка. Це деталь, вона дуже точна. То що треба зробити? Тут є два таких опора. Бачите, вони вже старі і вже западають. Вони вже не відкривають. То чому так стається? Тому що це вже зароботана деталь. Вона вже зробилась. І тому геометрія вже порушена. Сама геометрія. Воно не буде відкривати. Воно вже виробка велика. Зараз роблять деталі такого качества, такі ж самі, тільки качество дуже погане. І воно за півріку зарабатується. І десь півріка, рік їздить і все. Більш починає обходитися колесо. Нема зацепу. Тут є от зацеп за счет цих двох упорів робиться в колесі. Що я роблю, щоб воно так не відбувалося, щоб воно так не траплялось. Тут є ось такий внутрі ще пружинне кільце, яке тримає ці упори. І воно ще виконує функцію пружини, нажимає на ці опори, щоб вони відкривались.
Та все одно воно не допомагає. Якщо воно почало западати, воно вже буде западати і нічого ви тут не зробите. Хтось каже, що воно треба помазати, почистити, нічого ви вже не зробите. Я роблю так. От під ці опори ставлю дві пружинки. Одну сюди, одну сюди. Ось так от. Ну, зараз ви подивитесь, як воно виглядає. Ось таким чином ми ставимо дві пружинки. Ось. Отак. Да? Отак інше. І це вже буде працювати назавжди. Ніколи вже не підведе, хоч яка б була, не була плоха конструкція. Якщо вона вже сточиться, ці опори, вона все одно буде працювати. Ось так буде працювати. Ось так, таким чином ми ставимо їх, ці дві пружинки, щоб вони так працювали. Тут є пружинне кільце внутрі. І ми надіваємо їх прямо на пружинне кільце. І все. І проблема назавжди буде вирішена. Хтось каже, треба гарно розібрати, промазати, прокапати. Нічого вона не поможе. Тільки отак вирішається все. Чи покупати нову, всю нову деталь. Таким чином. Акуратненько треба буде поставити внутр, щоб воно не де не цепляло, коли будете внутр ставити. Коли сюди ставите внутр, щоб воно ніде не зацепилося. І все. І все на все життя це буде. Не обходиться педалі нічого. Роботи як новини. Ніяких нема скарг взагалі. Все. Отак він працює. Работає як новий. Все. І вже він ніколи оце обходитися не буде. І ще одне питання. Багато хто з людей скажеться на те, що спиці лопаються. Тоді вони беруть, ставлять спиці на 3 мм. Тут стандартні спиці йдуть 2 мм. Рівно 2 мм. У мене рівно 2. Тому я покажу, що ці спиці на 2 мм витримують велику нагрузку. Це не треба їх міняти взагалі. Ось якщо подивитись таку сталь по справочнику. Тут написано предел прочності на розрив. Для сталі 45, десь нормалізована сталь 60-75 кілограмів на міліметр квадратний. Якщо сталь 35 нормалізована, 52-65 кілограм на міліметр квадратний. Якщо сталь 40Г, то 62-75 це з отжигу. Ну, так що я не знайшов. Дані на оцю сталь. Тому ми приймемо десь середнє арифметичне. 60 кілограм на міліметр квадратний. 60 кілограм на міліметр квадратний. Діаметр спиці дорівнює 2 міліметри. Тоді вага, одна спиця витримує таку вагу. Це такі простенькі розрахунки, не потребують якихось там глибоких. Можна її в голові порахувати. Так. Ось.
0,14 міліметра квадратних. Це площа сечення цієї спиці. Вона витримує, якщо перемножимо 3,14 перемножити на 60, вона вже витримує десь так 186 кілограм. Це на розрив. На розрив 186 кілограм витримує одна така спиця. Так що, якщо подивитись на велосипеді, там стоять не одна працює спиця на розрив, а працює декілька спиць. Тому, якщо працює, скажімо, 4 спиці на розрив, 186 примножити на 4, це вже колесо здатне витримати з чотирма спицями десь 780, скажімо, кілограм. Не треба взагалі їх міняти. Ось такі розрахунки показують, що їх не треба взагалі міняти. Тут справа в тому, що треба смазувати. От в цьому місці воно лопається тільки чи в цьому місці, чи в цьому місці. Ці два міста треба хорошо змазати, і тоді воно буде працювати як треба. І все. Нічого більше не треба міняти. Тут про спиці розкажу ще таку річ. Якщо ви рухаєтеся на велосипеді за швидкістю, допустимо, візьмемо 20 км за годину, і тут починається погана дорога, скажімо, кочки, чи тут бордюри, чи що. І ви цим колесами стукаєтесь об ці кочки. На спиці приходить імпульс від цих ударів. І цей імпульс дорівнює масі на швидкість. Якщо ми візьмемо десь маса, тут маса на швидкість, десь маса буде дорівнювати 90 кілограмів, тоді ваша швидкість десь 20 кілограмів, тоді десь ось такий буде імпульс дорівнювати при ударах. Це при прямих ударах. Оце буде, у цьому буде равен імпульс. Та справа в тому, що оце все, коли я подумав, оце все, воно гаситься при ударі шиною, шина м'яка, гумова шина, вона гасить все. Ці удари. Тому що це не прямі удари об стіну. Це просто, коли тут не є прямий удар, це просто йде імпульс від бордюру чи від камня. Це не прямий удар об стіну. Тому це не є вже такий великий удар, який був би, якщо він був направлений прямиком вперед. Тому залишається тільки ось така річ. Ці спіці, вони витримують нормальну нагрузку, якщо я тут тільки що порахували. А залишається одне. Вони прогнівають от у всіх містах, де є різьба. Треба трохи помазати ось тут і ось тут. І все.
Оце дві такі точки, в яких вони можуть прогнівати. Все остальне воно не треба там міняти там на 3 мм. Там, ну, спиця по розрахунку достатньо кріпка для цього. Можна не міняти взагалі. Ось так от. Тільки помазати залишилось і все. Оця сила, вона теж вже анулюється, вона поглощається шиною. Ось так от. Треба ось так змотати кожну спицю, щоб воно у цьому місці не лопнуло. Дуже багато не треба змощувати. Треба трохи-трохи зовсім, щоб ось це місце було трохи смазано, щоб туди не ніякий грязь, вода, бруд, нічого не попало, не розрушило різьбу, і щоб спиці гарно трималися. Ось так от. Багато сильно не треба мазати. Трохи зовсім. Ось так. Ось так. Тоді воно буде, різьба буде триматися, вона не буде жавіти і не лопнути. Ось так. Цього достатньо. Далі.